Усім привіт! Знову до вас завітала програма «Музична скринька». Світ тільки добрих та приємних мелодій. З вами в студії Катерина Філіпчук. У світі існують величезна кількість свят, традицій, до яких дуже багато людей ставляться як до священних. Але існує єдиний Богом визначений пам'ятний день, який бере свій початок ще від створення нашої планети. Цей день святкував сам Ісус, перебуваючи на землі, і, як говорить Святе Письмо, цей день буде святкуватися і на небі, коли Христос вдруге прийде на землю за своїм народом. Це субота. День, який Бог в Біблії встановив як день пам'ятки творіння, день відпочинку. Коли людина заспокоїться від всіх буденних переживань і приєднується до спокою із Богом. Багато суперечок, утисків, непорозумінь були пов'язані з цим днем. Багато написано віршів, пісень та творів. Християнська письменниця Єлена Вайт пише, що субота встановлена для того, аби постійно нагадувати людям про живого Бога, джерела буття і об'єкту шанування та поклоніння. Сатана прагне до того, щоб люди нехтували вірністю Господу. Полиньте у спокій і відчуття божественного миру суботи у наступному творі. Мені 6, і я на первой скамье. Шепот листаемых книг в тишине, и солнечный луч на кафедре строгой, а памятный стих, что твердил я дорогой, сейчас моей памятью. Субтитры сделал DimaTorzok.
листок в последнем полете. Дыхание осеннего водовороте событий дней несут волны прибоя. Как тихие заводи в пенном потоке, как в гонке безумной минуты покоя, субботы оставили детство уроки, детские годы, субботние. Минулої програми ми з вами почали знайомитися з 10 найвидатнішими композиторами світу. Сьогодні, продовжуючи обрану тему, пропоную розглянути творчість та життя ще одного геніального музиканта. Отже, знайомтеся, Йоан Себастьян Бах – німецький композитор, органіст і скрипаль, представник стилю бароко, один із творців світової музичної класики. Саме його вважають одним із найвизначніших композиторів світу. Роботи маестро давали натхнення майже кожному композитору європейської традиції – від Моцарта до Шенберга. Він узагальнив досягнення музичного мистецтва перехідного періоду – від бароку до класицизму, а в майстерності поліфонії не мав собі рівних серед сучасників. Йоан Себастьян Бах був 6-ю дитиною у родині скрипаля Йогана Амвросія Баха. Цікаво, що їхнє музичне дарування передавалося з покоління в покоління. Коли Йоану Себастьяну виповнилося 5 років, батько подарував йому скрипку. Йоан швидко вивчився на ній грати, і музика стала невід'ємною частиною його життя. Проте щасливе дитинство скінчилося рано. Коли майбутньому композитору виповнилося 9 років, померла його мати, а через рік – батько. Себастьяна та його брата Якоба узяв до себе їхній старший брат – Йоан Христоф. Себастьян та Яко вчилися у гімназії, а паралельно з тим брат навчав їх мистецтво гри на органі та клавірі. Але лише виконавства Себастьяну було замало. Він хотів сам творити музику. За своє життя Бах написав більше, ніж 1000 творів. Сьогодні кожному з них присвоєний номер BWV – скорочення від німецької «Каталог робіт Баха». Бах писав музику для різних інструментів – як духовну, так і світську. Впродовж життя Бах був найбільше відомий як першокласний органіст, викладач і творець органної музики. Він працював як у традиційних для того часу вільних жанрах, таких як прелюдія, фантазія, токата, так і у більш стриманих, писав хоральні прелюдії і фуги. У своїх творах для органу Бах уміло сполучав риси різних музичних стилів, з якими він знайомився протягом свого життя. Бах переписував собі твори багатьох французьких та італійських композиторів, щоб краще зрозуміти їхню музичну мову. Пізніше він навіть перекладав декілька скрипкових концертів Вівальді для органу.
впродовж найбільш плідного для органної музики періоду, а це 1708-14 роки, Йоганн Себастьян не лише написав багато пар прелюдій, фуг і токат, але й вигадав нескінченну органну книжечку – збірку із 46 коротких хоральних прелюдій, у якій демонструвалися різні техніки та підходи до музичних творів на хоральні теми. Усе життя Бах не лише вигадував музику для органу, але й займався консультуванням при спорудженні інструментів, перевіркою і налаштуванням нових органів. Більшість вокальних творів Баха написані на релігійні тексти, наприклад, пасіони за Йоганном, пасіони за Матвієм, меса сі мінор. Ця музика пройнята глибоким релігійним почуттям і разом з тим філософською заглибленістю. Із світських вокальних творів композитора особливо виділяють кантати – Феб і пан, селянська, кавова, безпосередньо пов'язані з тогочасним побутом. Наприкінці 1740-х років здоров'я Баха погіршилося, особливо композитора турбувала різка втрата зору. Дві невдалі операції з видалення катаракти спричинили повну сліпоту митця, але й тоді він продовжував творити, диктуючи ноти для запису своєму зятеві. Розказують, що за 10 днів до смерті Бах начебто прозрів, проте за декілька годин з ним стався удар. Незважаючи на старання лікарів, Бах залишив цей світ у віці 65 років. Життєва дорога кожної людини складається по-різному. І дуже часто ми, люди, самі пожинаємо наслідки своїх рокових рішень. Юлія Кампен, наступна учасниця програми, вважає, що людям важко поміняти багато речей у своєму житті. Та для тих, які шукають Бога, ці проблеми не є перешкодою для щасливого життя. Бо цьому їм Бог на поміч. Старая дорога, проходят тысячи людей. В глазах печаль, в сердцах тревога от безысходности своей. А мир несется в темноту. Мы за людей должны молиться, чтобы пришли все ко Христу. Немного по ней в этой жизни, друзья.
В нашій рубриці «Музичний інструмент» ми з вами маємо змогу знайомитися з цікавими музичними шедеврами різних культур світу. Сьогодні пропоную поринути у культуру вірменського народу і познайомитись із таким цікавим інструментом, як дхол. Вірмени дуже полюбляють музику, причому їхня музична культура досить самобутня та неповторна. Часто дослідники говорять про сотню вірменських музичних інструментів. В оркестрі вірменських народних інструментів обов'язково будуть грати і струнні, і духові та ударні інструменти. Королем вірменського фольклору вважається оригінальний духовий інструмент дудук, а от головним інструментом групи ударних є дхол. Саме про нього я хочу вам розповісти. Цей інструмент досить цікавий, адже унікальність його в тому, що він є двостороннім барабаном. Корпус інструмента ще має форму циліндра, зроблений із дерева волоського горіха. Раніше дхол найчастіше застосовувався вірменами у військових походах, а зараз його можна зустріти в ансамблі із урнами на весіллях та різних урочистостях. Для гри на дхолі потрібно дві дерев'яні палиці, зроблені із бамбука або очерету. Деякі копини можуть бути від 30 до 40 см у довжину і до 1,5 см в діаметрі. Незважаючи на форму і розмір копала, спосіб їхнього застосування є однаковим. Ці палиці можуть по-різному називатися в різних місцевостях. Зазвичай в оркестрі дхол виконує ритмічну функцію. Інструмент, підтримуючи чіткість і гостроту ритму, підкреслює особливий колорит звучання вірменських народних інструментів. А наша програма далі продовжує чудове виконання духовного гімну Київським камерним хором у супроводі великої кількості музичних інструментів. Шановні друзі, кожного тижня ми з вами мали унікальну можливість зустрічатися у світі прекрасних мелодій завдяки програмі «Музична скринька». Весь наш колектив з великим натхненням та посвяченням працював для вас, аби кожен випуск, який виходив в ефір, приносив вам радість та підбадьорення. Протягом цього року ми могли почути близько 220 християнських пісень та мелодій, познайомилися із творчістю багатьох всесвітньо відомих композиторів та музикантів. Наближається 2013 рік – свято єдності, тепла, миру та любові. Саме цей святковий день більшість людей намагаються зустріти у колі своєї родини та друзів. З приходом Нового року люди в усьому світі пов'язують найкращі надії та сподівання, а отже зустрічають його весело та оригінально. От до прикладу. В Австрії вважається запорукою великого щастя почути у новорічну ніч у Відні урочистий звук дзвону миру, встановленого на соборі Святого Стефана. А у Колумбії перед настанням Нового року виносять із будинків усі старі речі та спалюють їх. Щось подібне є і в Аргентині. За давньою традицією, службовці різних закладів в останній робочий день Старого року викидають з вікон старі календарі, непотрібні відомості та бланки. Розповідають, що якось співробітники однієї з газет у розпалі свята викинули за вікно весь архів. Так що не обходиться і без казусів. А от у Болгарії напередодні Нового року люди купують кизилові палички – неодмінний атрибут новорічного свята. 1 січня діти вітають рідних і близьких, злегка б'ючи їх цими паличками. Кизилова паличка в руках малят – символ щастя. Болгари радіють, якщо за столом хтось чхне. Кажуть, це на щастя.
У Греції існує звичай, за яким рівно опівночі глава сім'ї виходить у двір і розбиває об стіну плід граната. Якщо його зерна розлетяться по двору, у новому році сім'я житиме щасливо. В Ірландії ж увечері напередодні Нового року двері будинків відчиняють настіж. Кожний бажаючий може увійти у будь-який будинок і стане там бажаним гостем. У В'єтнамі Новий рік зустрічають вночі. З наступом сутінки в'єтнамці розводять багаття у парках, садах чи на вулицях. Біля вогнища збирається кілька сімей. На вугілля готують особливі ласощі з рису. Цієї ночі забуваються усі суперечки, прощаються всі образи. А от більшість протестантських сімей, незалежно від місця їхнього проживання, намагається це свято провести у колі сім'ї та друзів. Зазвичай святковий час проходить у веселому родинному спілкуванні під супровід християнських пісень. Але найважливішим елементом вечора є молитовна подяка Богові за минулий прожитий рік. Люди просять Бога благословити їх у прийдешньому новому році. Напередодні Нового року, 2013-го, кожен з нас подумки бажає, щоб цей рік був успішним, щасливим, цікавим та радісним. Бажаю вам тісно провести це свято з користю для душі, плідно та наповнено. Нехай вдача вас супроводжує, а Небесний Батько постійно благословляє. Бажаю, щоб ваші рідні та близькі чули від вас теплі та сердечні слова, які б зігрівали та підтримували їх у новому році. І в цей святковий час від музичної скриньки для вас особливий новорічний подарунок. Ось так непомітно добігає до свого завершення цей останній випуск музичної скриньки з 2012 року. На цьому я, Катерина Філіпчук, прощаюся з вами за тиждень. Нехай світла музика приносить вам тільки радість, а Господь посилає вам свої рясні благословіння у майбутніх новорічних днях. До зустрічі у новому 2013 році!